Вчора працівники ТЦК обманним путем затримали мого сина і незаконно утримують його, не надаючи ніяких роз'яснень. Викрадення людей, побиття людей, вбивства в ТЦК. І усе це тільки частина злочинів, які прикриваються працівниками поліції та Державного бюро розслідувань. Також наголошуємо, що коли людей викрадають, поліцаям дали вказівку не реагувати, тобто все це списувати. І зараз ви дізнаєтесь, друзі, що насправді вони роблять і звідки я знаю про цю вказівку. До речі, дам вам можливість це все перевірити. А це перевіряється дуже і дуже просто. Тобто у вас якісь збройні формування бігають, гепають 7 часов ранку до журналістів? Я не знаю, це ваші особисті, як кажуть, ви зараз мені про щось говорите, не можу зрозуміти про що. Стоять, поліція! Усім привіт, дорогі мої глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор, і я Олександр Шавлюк. Сьогодні я розкажу вам, як поліція кришує працівників ТЦК, а саме їх міжнародні злочини у Вінницькій області. Адже саме у Вінницькій області працівники ТЦК не зареєстровані взагалі, тобто їх юридично не існує, а відповідно не існує і посвідчень. А якщо ці посвідчення існують при неіснуванні самого ТЦК, то вони підробка, і це кримінальна стаття. Зараз ви бачите офіційний витяг з державного реєстру, який свідчить, що ТЦК обласного у Вінниці не існує, а відповідно і будь-яких структурних підрозділ також. Тобто, якби вони існували і вони були у структурі Міністерства оборони України, то все одно структурний підрозділ мав би бути зареєстрований у державному реєстрі. Його не існує. Тому і посвідчень у них не існує. Саме тому вони їх і не можуть пред'явити, і люди на це скаржаться. Я мати Дарвіш Ілі Андрійовича, лікаря-інтерна першого року навчання. Вчора працівники ТЦК обманним путем затримали мого сина і незаконно утримають його, не надаючи ніяких роз'яснень і не маючи ніяких підстав для затримання. Також працівниками ТЦК вчора була викладена швидка допомога, де лікар мав госпіталізувати мого сина, але підполковник Янчак, взявши на себе повну відповідальність, відмовилась віддавати мого сина для надання йому медичної допомоги. Я вимагаю, щоб осіб, які це вчинили, були негайно притягнуті до відповідальності, а мого сина звільнили з злочинного утримання. Дані особи своєю поведінкою ганьблять чоловіків і жінок, які боронять нашу землю. Прошу поширити і допомогти. І ставайте спонсорами цього каналу. Переходьте також на Patreon, тому що для спонсорів і для наших патреонів передбачено набагато більше цікавої інформації, яку, на жаль, ми не можемо оголошувати публічно. Отож, бо персональні консультації також для вас відкриті. Ну а кому і цього мало, ви можете замовити юридичну консультацію в адвокатській компанії «Право Експо Груп» та отримати її, лежачи на дивані, по телефону. Усі посилання про все, що ми сьогодні вам розповіли, є в описі під цим відео. Переходьте, читайте, консультуйтесь, вивчайте свої права. Тож, аби захистити громадян, давайте усі разом над цим працювати. Ми для вас розповідаємо інформацію, ту, яку ніхто не хоче розказувати, і як себе захистити. А ви поширюєте наші відео, де тільки можна, і не мовчите. Пишете коментарі, щоб влада бачила, що ми мовчати не будемо на відверті злочини незареєстрованих збройних формувань, які заборонені Конституцією України, норми якої є нормами прямої дії. Так ось, декілька днів тому назад довірені, чесні працівники поліції, і слава Богу, вони є, повідомили мене, що є негласна вказівка усі злочини ТЦК прикривати. Тобто, є дуже багато заяв у Вінницькій області, а саме до обласного відділку поліції. Це Вінницький обласний главк, як його ще називають. І саме там вони це все кришують. Тобто, вони роблять так, аби ці заяви навіть не відкривались по них кримінальні провадження. Тобто ці заяви мають бути списані якимись там дільничими. Ви тільки уявіть, що робиться. Людей викрадають, а вони це все списують. А я вам ще раз наголошую, це міжнародний злочин. Тому що якщо ТЦК навіть існують, повірити Міноборони, то Міноборони тим самим визнає,
що вони коять міжнародні злочини проти людяності. А оскільки відповідачем у Європейському суді з прав людини є саме уряд України, а Міністерство оборони є структурним підрозділом уряду, то ви можете собі уявити, ви вже виграли Європейський суд з прав людини. І таких справ буде дуже і дуже багато. Україна буде засипана цими справами, тому що дуже багато людей від цих незаконних угрупувань постраждали. Навіть якщо б вони були зареєстровані законні, згідно закону про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, вони не можуть вас затримувати і взагалі торкатися до вас, оскільки це ваше конституційне право на особисту недоторканність. Люди чомусь про це не говорять, не хочуть знати своїх прав, а дарма треба знати. Ви запитаєте, що ж робити? Робити треба, і треба це робити швидко, знати свої права. Купити собі відеокамеру і з нею ходити. Повірте, вона коштує в десятки раз дешевше, ніж потім лікувати своє здоров'я, або ж навіть лежати в могилі. Тому що, як ви бачите, є випадки чомусь смертей у ТЦК і чомусь від одної єдиної хвороби – епілепсія. А чому усі у ТЦК помирають від епілепсії, ми вже розповідали. Хто не вірить, можете загуглити, почитати симптоми епілепсії. І, звичайно ж, ніхто з тицикунів не бив цих людей. В них просто епілепсія, вони впали, билися головою об стінку чи об підлогу. Ну і так вийшло, померли, так буває. Якщо на цьому каналі ще є такі імбіцили, які вірять у цей маразм ТЦК, то, будь ласка, відпишіться, щоб вас тут не було. Бо усі адекватні нормальні люди розуміють, чому там люди помирають. Чи, що точніше сказати, їх там вбивають. А коли у вас буде відеокамера, повірте, вони будуть вас боятися навіть підходити. Я завжди ношу з собою відеокамеру. Хочете, будь ласка, вручайте повістку. Якщо людина відмовляється, визиваєте двох понятих. При них вручаєте повістку. Якщо відмовляється, при цих же ж понятих складаєте акт. І цей акт є доказом, що повістка вручена. Так передбачено законом. Якщо людина не з'явилась по цій повістці, це адміністративне правопорушення, штраф. Якщо вдруге ви вручите повістку, людина вдруге не з'явилась, це адмінправопорушення, штраф. І так далі. Якщо, звичайно, людина з'явилась, пройшла ВЛК і потім не з'явилась отримати відповідну мобілізаційну повістку, як її ще називають, або мобілізаційне розпорядження, це вже тоді кримінал. Але це закон. І так треба діяти, як каже закон. Але пакувати людей ніхто не має права. Ми про це також на каналі розповідали. Бо якщо ви відмінили проти людей одну статтю, то ми відмінимо проти вас весь кримінальний кодекс. А знаєте чому? Тому що людина є найвищою соціальною цінністю, а не ви. Це стаття 3 Конституції України. А ви зобов'язані діяти лише в межах та в спосіб, передбачений Конституцією та законами України. Це частина 2 статті 19 Конституції України. Ви зобов'язані діяти лише в межах та в спосіб. Якщо немає меж дій або немає способу виконання цих дій, усі ваші дії незаконні. Це рішення Конституційного суду. Тому якщо ви знаєте свої права, тицикуни від вас будуть тікати. Бо діяти вони по закону не хочуть. Вони хочуть підійти вас, побити, запакувати і все. Вони не хочуть вручати повістки так, як це передбачено законом. Відкрийте закон і, будь ласка, вкажіть мені норму, де тицикуни мають право вас затримувати. Я вас розчарую, такої норми немає. Тому, шановні тицикуни, ви або зупиніться, або, як я казав, вам буде кінець. А те, що ви робите, ви вже перейшли всі допустимі межі. Ви розв'язали нам руки. Розумієте, що ви наробили? Саме ви розв'язуєте руки громадянам, тому що добитися справедливості у ваших поліцаїв неможливо. Тому знаєте, що може бути? Може бути страшне. І я впевнений, що це страшне наступить для вас вже в найближчі місяці. Тому що, принаймні, з тими людьми, з якими я говорю, в тому числі з військовими, а вони вас дуже люблять в лапках. І повірте, я не знаю. Мені вас шкода, правда, дуже шкода. Там їм не приїхали, і там бабки винесли, вони гроші взяли, поїхали. Не знаю, чого вони туди їдуть. Десь приїхали, гроші беруть. А тут можна ловити хлопців, душатися.
прийти не забирають. Коло поїзда в Бішара не стояти, ніхто правий не зводить. Що це таке? Зараз саме його захищаю я. Отож, друзі, як я й обіцяв, лайфхак. Купіть собі відеокамеру, боді-реєстратор, такий як у поліції. Він коштує невеликих коштів. Навіть якби він коштував $1000, його варто купити, тому що це, друзі, ваш захист. І ще один лайфхак, про який я повідомляв усіх. Ви маєте повне право на самозахист. Але для цього завжди, щоб не було, зробіть 2 кроки назад і зафільмуйте це, щоб було видно без нарізки, що ви дійсно відступали, але бандити на вас нападали. Якщо ця банда буде на вас нападати, а ви перед цим відступили, ви маєте повне право застосовувати будь-які засоби захисту. Про це неодноразово сказав Верховний суд України у своїх постановах пленуму. Але щоб це дійсно був самозахист. Для того, щоб це був самозахист, ви просто відступіть 2 кроки назад. Але якщо після цього на вас буде йти зближення, тобто до вас будуть йти, у вас виникає право на самозахист. І обов'язково вивчіть частину 5 статтю 36 Кримінального кодексу України. Там чітко передбачено 3 підстави, при яких ви маєте право захищатись в незалежності нанесення шкоди нападникам. Про це також є ціле роз'яснення на нашому каналі. Отож, бо підпишіться, щоб знали свої права. Бо багато людей потім плачуть, що вони не знають. А чому? Тому що не підписані, не натиснуто, щоб отримувати усі повідомлення від YouTube, коли виходять наші ролики і так далі. І будьте захищеними. Слава Україні!